Тяжі у орхідей. Працюють вони чи ні? Треба їх зрізати чи ні? Це така дуже надзвичайно цікава та актуальна тема. І як я обіцяв у попередньому відео, я поділюся з вами дослідженнями вчених Цоца та Вінклера, які перевертають уявлення багатьох квітникарів про те, як працює коріння епіфітів. І найчастіше така ситуація, що орхідея залишається з тяжами, буває саме ось у такому випадку, як зараз ви бачите, коли немає світла. Процеси фотосинтезу замедляються і коріння орхідей не встигає поглинати вологу і починає гнити. Отже, вітаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і я думаю, як завжди, тема у нас буде дуже актуальна. І ми до кінця відео, звісно, знайдемо відповідь, що треба робити. Ну, а я вибрав для сьогоднішнього відео ось дві такі орхідеї. Ось у першій, яку я зараз оприскую, я сподіваюся знайти тяжі у посадці, які повністю загубили веламен, і, мабуть, скоріш за все, вони будуть від стовбура і до самого кінчика. У другій орхідеї, яка стоїть подалі, я сподіваюся, знайду пошкодження веламена десь посередині коріння, хоча дуже часто ви і в попередньому відео бачили, як солі з'їдають прямо коріння веламен біля стовбуру, і найчастіше, звичайно, веламен губиться саме біля стовбурів. Тож, давайте з вами розглянемо, що ж таке корінь орхідеї. Отже, корінь – це не просто трубка, а це така багатошарова конструкція. Зовні на ній веламен, багато хто каже на нього губка. А далі під веламеном всередині є такий центральний циліндр – тяж. Отже, дослідження Цоца довели, що тяж – це автострада для води, а веламен – це бензоколонка, яка цю воду збирає. Звісно, хтось зауважить, що окрім веламена і тяжа, у корені орхідеї є і інші елементи. Це кора, це флоема, ксилема. Але ми давайте сьогодні не будемо вдаватися у такі дрібниці і розглянемо саме працю тяжів. Ось, як я і зазначав, у цій орхідеї будуть саме такі коріння, які залишилися лише тяжі. І у всіх попередніх відео, коли я робив реанімацію орхідеям, я завжди рекомендував, що тяжі, коріння, які були пошкоджені і вони або повністю втратили веламен, або частково, я завжди зрізав і ніколи не залишав їх. Можливо, колись раз чи два я залишав тяжі, і то я їх залишав лише тому, що я закріпляв орхідею якось у горщику за допомогою мха сфагнума, і тяжі у мене служили як опора. До речі, така думка не тільки у мене, а і у багатьох глядачів, як, наприклад, ось у глядачки Лариси. Але те, що тяжі несуть воду та поживні речовини до стовбура, я завжди заперечував. І завжди казав, що це просто неможливо, бо корінь вже помер. До речі, багато хто радив робити саме так. Обрізати їх одразу, мовляв, це вже мертво. Але згідно з дослідженнями Цоца, поспішати не варто.
Ось що вам потрібно знати, що тяж – це судина, а не рот. Сам по собі тяж майже не вміє всмоктувати воду з повітря чи субстрату. Це робить веламен. Без веламену корінь втрачає здатність пити ефективно. Чи можуть вони живити рослину? Ну, в смислі тяжі. Якщо ви поставите таку орхідею просто в воду, тяжі зможуть проводити лише дуже-дуже мізерну кількість вологи завдяки капілярному ефекту. І цього дуже замало для повноцінного життя, але достатньо, щоб орхідея не висохла миттєво. І тяжі як якір, тож навіть, як вже зазначила глядачка Лариса, то якщо тяж не живить рослину на 100%, він допомагає закріпити орхідею в субстраті. Для нової кореневої системи дуже важливо, щоб рослина не хиталася. Отже, я думаю, тепер всім зрозуміло, що робити з тими корінцями, які повністю втратили веламен. Отже, вчені зазначають, що ми повинні пам'ятати, що тяж без веламену – це як соломинка без склянки води. Соломинка є, але пити важко. І наше завдання – створити такі умови, щоб ця соломинка не пересохла, поки не виростуть нові повноцінні корені. Ну і тепер давайте розглянемо інший випадок. Часто ми бачимо таку картину, що корінь або біля стовбура пересох, або знив, або десь трохи далі, ну, наприклад, десь посередині, така ж сама картина. І замість товстого веламена залишилася лише тонка ниточка, а далі розкішний зелений корінь. То ми звикли думати, що такий корінь неробочий. Але чи так це? Отже, сьогодні, як я вже і казав, звернемося до досліджень вчених Цоца і Вінклера. Ну, а я, як ви вже зрозуміли, зараз шукаю на другій орхідеї саме такий випадок, щоб вам показати. Можливо, мені прийдеться здерти вже померлий веламен, але картина буде приблизно така, яку я тільки що описав. Тож, нагадаю вам ще раз, що дослідження Цоца довели, що тяж – це автострада для води, а веламен – це бензоколонка, яка цю воду збирає. Тож, вчені довели, що веламен зруйнований лише на певній ділянці, або біля стовбура, або, як в нашому випадку, десь посередині коріння, але далі він зберігається, то корінь продовжує працювати. І головні висновки вчених щодо транспортної функції, що центральний циліндр тяж – це міцна судинна тканина. Вона здатна проводити воду вгору до листків, навіть якщо навколо неї нема губки веламена. Друга функція – це гідравлічний зв'язок. Якщо дистальна частина, кінець кореня, знаходиться у вологому субстраті і має здоровий веламен, вона всмоктує воду, а голий тяж передає її рослині як капіляр. Тож ми можемо зробити висновки тепер, чи працює такий корінь. Так, у такому випадку голий тяж слугує містком. Якщо ви його відріжете, ви позбавите орхідею всього об'єму води, який збирав той далекий зелений корінець. Але, до речі, тут є трохи нюансів, що голий тяж дуже вразливий до бактерій. Якщо він почернів і став слизьким, це інфекція, і його треба видаляти. Якщо він сухий і міцний, він працює як водопроводна труба. Тож тепер я не буду поспішати стерилізувати секатор. І якщо корінь живий, як ось ви зараз бачили, цей корінець, який я тільки що обідрав вже мертвий веламен, то
такий, якщо цей тяж ось такий кріпкий на міцність, якщо він твердий, то, звісно, залишайте такий тяж. І обробіть голу ділянку антисептиком. Ну, я буду обробляти вже перевіреним методом. Це, ви знаєте, що я багато обробляю свої орхідеї фітодоктором і триходерміном. Я запишу сюди живі бактерії, які будуть захищати цей корінь. А також я цей корінь обмотаю трохи мохом сфагнумом, щоб забезпечити йому таку вологу середу, щоб він швидко не пересихав. Тож, бачите, наука підтверджує, орхідеї набагато витриваліші, ніж ми раніше думали про них. До речі, напишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Ну ось, картинка, як ви бачите, помінялася, дали світла, і в мене є можливість перейти від теорії до практики. І, звісно, ми з вами зараз швидко зробимо посадку. Часу на замочування ґрунта нема. Тож все буду робити швидко, швидко, бо такі зараз умови. Можливо, в інший час було б більше якихось процедур, але час зараз не дозволяє. Треба робити швидко, бо світла можуть виробити у будь-який момент. Тож на цій орхідеї, яка була у мху, всі тяжі, які знаходяться після коріння, яке має веламен, звісно, ми обрізаємо і залишаємо лише живі зелені моменти, які надалі зможуть живити орхідею. Тож на низ горщика я викладаю крупні шматочки кори. Зараз зробимо посадку у орхідеї. Корінці вологі, тож вони повинні бути зараз такі гнучкі. Хоча у орхідеї дуже гарний тургор і у листя. І коли у листя гарний тургор, то і корінці такі стирчать у різні боки, а не висять як ниточки. Отже, якщо хтось буде робити такі маніпуляції, то я порекомендую ще зробити на зрізах дезінфекцію. Я останнім часом беру корицю і просто корицею смазую ці зрізи. Але зараз я буду засипати сухою корою. Тож ці зрізи, вони за 3-4 дня підсохнуть, і 3-4 дня я точно поливати орхідею цю не буду. До речі, цю орхідею я колись купував у Фласі, і я виростив її сам. Намагався весь час тримати її у мосі, і, як ви бачите, що тургор, що корінці, якби не згнили, то так, стан цієї орхідеї, можна сказати, дуже-дуже непоганий. Сподіваюся, що вона швидко прийме нову посадку. Як ви бачите, зверху я дуже дрібну кору взяв. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Ну, і тепер перейдемо до другої нашої орхідеї. Цю орхідею я також виростив із фласки сам. І, як ви бачите, стан цієї орхідеї також, можна сказати, що дуже задовільний. Хоча вона вирощувалася уже у корі, трохи інший ґрунт, ніж мох, звичайно, то я вважаю, що розвиток що у тих умовах, що у тих непоганий. Отже, наше завдання зараз
Узяти до уваги попередження Цоца і Вінклера і захистити тяж від пересихання. Я думаю, ви зрозуміли, що я спеціально зняв залишки веламена посередині кореня, щоб показати вам той самий транспортний шлях. І так як що кінець кореня здоровий і основа також, а посередині гола ниточка, то цю голу ниточку я зроблю, створю таку терапію. Обмотаю цю ділянку сфагнумом і, звичайно, оброблю живими бактеріями і грибками, це фітодоктором і триходерміном. Цю обробку я зроблю пізніше, і це буде наш такий біологічний щит. Ну і наостанок те, що змусить вас переглянути кожну хвилину вашого догляду за орхідеями. Ми всі звикли до довгих ритуалів замочування на 15-30 хвилин, а іноді навіть і на годину, а я знаю деяких людей, які замочують навіть на 2. Отже, ми чекаємо, поки коріння нап'ється. Але що, як я скажу вам, що наука каже зовсім інше. І іноді деякі маніпуляції, які ми робимо з орхідеями, можуть виявитися не просто марно витраченим часом, а й прихованою загрозою для рослини. Отже, у якомусь із наступних відео я обов'язково розкрию результати досліджень все тих же ж Цоца і Вінклера, що стосується довгого замочування, що насправді відбувається з веламеном після перших хвилин у воді, і головне, як змінити систему полива у тих умовах, в яких багато хто із нас знаходяться зараз. Ну, а на сьогодні я буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте відео для своїх знайомих орхолюбителів і, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні на все добре. До нових зустрічей. Бувайте!